Звертаємо увагу, що позивач не зобов'язаний на виконання перспективного плану формування території громад Вінницької області, вчиняти будь-які дії чи приймати відповідні рішення. А відтак відсутні підстави визнавати порушення зазначеного перспективного плану прав позивача. Водночас позивачем не наведено жодної аргументації, не надано жодних доказів того, що яким чином оскаржене рішення порушило права та законні інтереси Венашівської сільської ради як юридичної особи, особи публічного права бюджетної установи, та відповідно яким чином скасування цього рішення може сприяти відновленню порушених прав позивача. Твердження позивача про те, що дії Вінницької обласної державної адміністрації щодо включення Венашівської об'єднаної територіальної громади до складу Барської об'єднаної території громади в проєкті перспективного плану формування території громад Вінницької області порушують виборчі права мешканців Венашівської ОТГ об'єднаної територіальної громади, не відповідає дійсності, оскільки на момент подання листа обласної державної адміністрації 14 лютого 2020 року номер 01016/1123 до Кабінету міністрів України на розгляд та затвердження не було прийнято постанови Верховної Ради України про призначення чергових виборів, місцевих виборів від 15 липня 2020 року номер 795, відповідно до якої призначено чергові вибори депутатів місцевих рад, сільських, селищних, міських голів та змін, внесених до Виборчого кодексу у зв'язку з прийняттям 16 липня 2020 року Верховної Ради України у другому читанні в цілому законопроєкту 3485 щодо вдосконалення виборчого законодавства. Таким чином, обласна державна адміністрація не могла знати про зміни в чинному законодавстві. Крім того, після затвердження розпорядження Кабінету міністрів від 12 червня 2020 року номер 707-р про відзначення адміністративних центрів та затвердження території територіальних громад Вінницької області, перспективний план формування території громад не впливає на проведення виборів, а внесення змін до нього не може вплинути на відмовлення прав виборців об'єднаної території громади, оскільки проведення виборів до територіальних громад здійснюється не за перспективним планом, а відповідно до визначених адміністративних центрів та затверджених територій територіальних громад Вінницької області.